Ти прийшов, коли всі навкруги тихо спали. Ти прийшов немовлям, невеликим і грізним царем. Мудреці з пастухами твій прихід участо й вітали. І байдужим лишався до цього нічний Вифлеєм. А в тобі вже сповнялася воля Отця Всеблагого, а з тобою на землю зійшла вічна Божа любов. Батько сина віддав в ніч Отцю нам єдиного свого, щоб за наші гріхи на хресті він пролив свою кров. Ти прийшов, о, як треба було пильнувати, щоб красу тої ночі серцями збагнути усім. І в маленькій дитині Спасителя світу впізнати, як впізнали оті, що схилились тоді перед ним. Вони знали уже, що рука всемогутнього Бога простяглася з висот і торкнулася ніжно землі. Щоб вказати нову, ще не звідану досі дорогу, яка в небо веде крізь печалі усі та жалі. Ти прийшов, і всі ангели пісню співали, величали тебе і раділи, що час той настав. А земля оту ніч таку дивну і славну мовчала, ніби приходу твого ніхто і ніде не чекав. Лише ті зрозуміли, що ніч ця така особлива, в кому віра незмінна у чистому серці жила. Залишивши сумніви, вона їх усіх незрадливо до Ісуса Месії, царя всіх царів, привела. Ота ніч Вифлеєму давно відійшла у минуле, але ти неодмінно іще раз на землю прийдеш. Дай нам, Боже, щоб часто й у вірі нам твердими бути, бо таких ти в небесній оселі у славі ведеш. Амінь.